Міністерство аграрної політики та продовольства України підвищило прогноз з експорту вітчизняних зернових у 2016-2017 маркетинговому році. Це період з липня поточного по червень наступного. Якщо раніше йшлося про 39 мільйонів 800 тисяч тонн, тепер прогнозують експорт понад 40 мільйонів тонн збіжжя. Таким чином, підкреслює міністр Тарас Кутовий, планується встановити новий рекорд за всі роки незалежності. При цьому очільник відомства запевняє, що продовольчій безпеці країни обсяги експорту не загрожують. Певний оптимізм викликало повідомлення про те, що можуть бути збільшені квоти на продаж української сільськогосподарської продукції на ринок Європейського Союзу. Це розширення ринкового доступу для ряду торгових товарних позицій у сфері сільського господарства. Зокрема, йдеться, наприклад, про такі товари, як ячмінь, овес, пшениця, кукурудза, також вироби із томатів. Звичайно, тепер Європейська Рада та Європейський парламент мають остаточно затвердити цю пропозицію. Новина, звісно, приємна. Хоча експерти вже констатували, що дане розширення квот далеке від проривного. Йдеться про суму близько 200 мільйонів доларів. Якщо розкидати їх по видах продукції, виходять геть невеликі обсяги. Хіба що це стане початком тенденції. А на користь того, що в агропромислового комплексу України таке велике майбутнє, свідчить не лише постійне зростання обсягів виробництва в цій галузі, а й збільшення інтересу наших співгромадян, в першу чергу абітурієнтів, до професій, пов'язаних з сільським господарством. Сьогодні гостя нашої студії Ольга Іванівна Мельник, відповідальний секретар приймальної комісії Миколаївського національного аграрного університету. Вітаю вас. Ольга Іванівна, ну основне питання, які особливості були вступної кампанії цього року і, ну, в принципі, ви зараз ще відчуваєте їх наслідки. Які саме нововведення, можливо, стосувалися аграрних вишів і вашого, зокрема? Так, добре, дякую. Значить, у цьому році було запроваджено електронний вступ до всіх вищих навчальних закладів, тобто кожен абітурієнт мав зареєструватися у своєму кабінеті електронному і через нього подавати заяву. Звичайно, в перші дні це викликало дуже велике навантаження на приймальні комісії, тому що цей час досить довго займав саму процедуру реєстрації. І тому ми, звичайно, при приймальній комісії нашого університету створили консультаційний центр, де допомагали кожному абітурієнту правильно зареєструвати цей кабінет, правильно розіслати заяви і до нашого університету, і до інших вищих навчальних закладів. І, звичайно, це дуже їм в цьому допомагало. В цьому році вони планують в умовах проєкту прийому до вищих навчальних закладів також залишити електронний вступ, і тому ми плануємо також продовжувати практику роботи у консультаційному центрі. Тобто це не експеримент, це на постійній основі вже буде, так? Уже планую так, дійсно. Так. І, звичайно, також у цьому році було запроваджено широкий конкурс на спеціальності. Тобто проводився конкурс на освітній ступень бакалавр, на дану форму навчання на основі повної загальної середньої освіти в межах всіх вищих навчальних закладів державної форми власності. За рахунок цього визначався середньогалузевий прохідний бал, і лише ті абітурієнти, які займали вищі позиції в цьому середньогалузевому показнику, змогли б проходити навчання за державним замовленням. Звичайно, це викликало великий резонанс, оскільки викликало нерівність доступу до освіти серед усіх регіонів. Тому що, звичайно, ми розуміємо, що, на жаль, на сьогодні у сільській місцевості гостро постало питання кадрового забезпечення, і абітурієнти не так досить підготовлені, як мають можливість абітурієнти із міста. Звичайно, багато абітурієнтів, хоча вони ставили перші пріоритети, наприклад, можу сказати по нашому вищому навчальному закладі, що пріоритетність заяв з номером 1, 2, 3 була набагато вищою, ніж в минулому році. Але ці абітурієнти з пріоритетом номер 1 залишилися поза державним замовленням, тобто залишилися лише у них можливість навчати за кошти фізичних та юридичних осіб. Звичайно, в цьому році планують, знову ж таки, згідно проєкту умов прийому, залишити цей широкий конкурс. І, звичайно, багато вищих навчальних закладів аграрного профілю, вони виступають за те, щоб при формуванні державного замовлення залишати все-таки регіональний принцип.
тому що це забезпечить доступ до освіти у кожному куточку нашої держави. Ще одним, звичайно, однією особливістю цієї вступної кампанії, яка, на жаль, поки що залишається в проєкті мов прийому на 2017 рік, це те, що виключили розділ цільового прийому. Раніше до вступної кампанії 2016 року особи із числа сільської місцевості, вони могли вступати за окремим конкурсом, якщо мали цільове направлення із департаменту агропромислового розвитку. І серед кількості державних місць виділялося до 75%. Тому, звичайно, це була досить така вагома підтримка сільської молоді при вступі до аграрних вищих навчальних закладів. Впровадження, знову ж таки, широкого конкурсу і виключення цільового прийому не забезпечили рівність доступу сільської молоді до вступної кампанії. Хоча, звичайно, коли ми потім в університеті проводили вже і раніше дослідження щодо осіб, які вступають із сільської місцевості, то рівень їх знань уже десь на третьому курсі він вирівнюється. І абітурієнти показують досить вагомі свої результати, вони вирівнюють свої знання. І, от, наприклад, за підсумками цього року у нас, у нашому вищому навчальному закладі 40 переможців всеукраїнських конкурсів наукових робіт і олімпіад. І це значно вищий показник, ніж в інших вищих навчальних закладах і нашої області, і серед аграрних вищих навчальних закладів. Тому, звичайно, потрібно підтримувати сьогодні сільську молодь, оскільки вони набувають все-таки високих компетенцій. І згідно з останніх досліджень, нестача кваліфікованих кадрів в аграрному секторі економіки становить до 65%. Мабуть, вірогідність того, що міський хлопець чи дівчина піде працювати в село, не така висока, так? Так, да. Хоча вони та й приходять, багато хто навчається за державним замовленням, але вони все ж таки залишаються в фінансово-кредитному секторі. А багато, от, наприклад, у нас осіб, які навчаються із сільської місцевості, у них батьки-фермери. І от вони якраз і вступають на спеціальності аграрного профілю для того, щоб потім допомагати їм і розвивати виробництво. Ми розуміємо, що, звичайно, аграрний сектор, він займає досить вагому частку в валовому внутрішньому продукті країни, і якраз саме його потрібно як ніколи підтримувати. А можете сказати хоча б приблизно у відсотках, скільки сьогодні навчається вихідців сільської місцевості, з районів, скільки міських? На сьогодні із сільської місцевості навчається більше половини студентів. Більше половини, принаймні. А ця кількість збільшується чи зменшується з року в рік, хоча б приблизно? Ну, в цьому році у зв'язку із таким запровадженням ключем цільового прийому цей показник дещо зменшився. А в минулих роках це становило до 70-75% при зарахуванні осіб. Ці нововведення, які ви перерахували, вони, в принципі, стосуються всіх вищих навчальних закладів? Так, так. Да, лише... Окрім тих, які за направленням могли раніше? З цільовим прийомом, так. Да. Єдине, що, звичайно, в цьому році ті абітурієнти, які, можливо, здали ЗНО у 2016 році і з якихось причин не вступили, залишається можливість подавати і сертифікати ЗНО у них буде і 2017 року, і 2016. Є якась можливість, от у вашого вишу, взагалі у співтовариства, скажімо так, вищої школи, впливати, хоча б пропонувати якісь зміни на майбутнє, щоб ті нововведення, які не виправдалися, щоб не повторювалися? Звичайно, да. Коли було оприлюднено на сайті Міністерства освіти і науки України проєкт умов прийому на навчання на 2017 рік, де йшло їхнє громадське обговорення до 30 вересня, і ми могли надсилати свої пропозиції. Ці пропозиції до проєкту умов прийому, і що стосується відновлення цільового прийому, і що стосується підтримки, наприклад, абітурієнтів, які 5 років пізніше до року вступу закінчили вищий навчальний заклад, щоб вони могли все-таки вступати за результатами іспитів. Тобто всі ці пропозиції свої ми мали б змогу надіслати. Ну, звичайно, також є спілка ради ректорів, там, де наш шановний ректор В'ячеслав Сергійович Шибанін виступав, він також завжди підтримує впровадження цільового прийому і відмови все-таки від широкого конкурсу, а розміщення державного замовлення за регіональним принципом. Якщо взагалі порахувати, подивитися тенденцію, цього року студентів
аграрного університету більше, менше? Да, на превелике щастя, що все-таки інтерес до аграрної освіти, він зростає. І в цьому році ми на освітній ступень бакалавра отримали майже на 20% більше заяв, ніж минулого року. І при цьому кількість зарахованих у нас на освітній ступень бакалавра за денною формою навчання, вона зросла на 412 осіб. Тобто ми в цьому році зарахували і на основі повної загальної середньої освіти більше абітурієнтів і за денною, і за заочною формою навчання. І для випускників технікумів і коледжів ми також їх і на денну, і на заочну форму навчання більше зарахували. І що саме також із приємного, що в цьому році було більше зараховано на освітній ступень магістра. Тобто абітурієнти все-таки продовжують навчання після отримання ступеня бакалавра і отримують також кваліфіковані високі знання при вступі на освітній ступень магістра. Продовжують. А які спеціальності найбільш затребувані, цікаві? Значить, в цьому році, як ми знаємо, що було здійснено вступ за новим переліком спеціальності 2015 року, значить, на всі спеціальності, хоча ми і є вуз аграрного профілю, але зросла зацікавленість і на спеціальності економічного профілю. Тобто в нас було дуже багато подано заяв на таку нову спеціальність, як публічне управління і адміністрування. Були подані багато заяв на менеджмент, фінанси, банківська справа і страхування. І, звичайно, що приємно, що також порівняно з минулим роком зросла значна кількість заяв на спеціальності агрономія, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, біотехнології та біоінженерія. Тобто спостерігаємо позитивну тенденцію. Нові спеціальності, якщо вони з'являються у вас, вони все ж таки вимушено представляють інші сфери, не тільки аграрне виробництво, чи аграрних все одно більше у вас спеціальності? Я маю на увазі, щоб якось залучити нових студентів, можливо, було б відкривати і з іншого профіля трошки, іншого нахилу, і тим не менше. Да, значить, у нас, звичайно, ми декілька років назад відкрили спеціальність «Якість, стандартизація та сертифікація», яка зараз називається «Метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка». І саме дуже багато абітурієнтів особливо йдуть на заочну форму навчання, у кого пов'язана робота із цим профілем. І також у нас багато випускників, які закінчили в минулому році, вони йдуть на цю спеціальність. В цьому році ми також отримали ліцензію на спеціальність харчові технології, яка на сьогодні є досить актуальна, і вже із наступного року ми на неї будемо здійснювати набір. Оскільки, звичайно, вивчення ситуації показало, що ця спеціальність також на сьогодні є досить поширеною. Тобто ви все ж таки тримаєтеся основного профіля. Ну і логічне питання щодо працевлаштування ваших студентів. Наскільки я пам'ятаю, університет завжди пишався тим, що його випускників практично не можна було зустріти у центрах зайнятості. Так, звичайно, так у нас ця тенденція і продовжується. У нас в університеті створено центр працевлаштування студентів, які допомагають їм з обранням майбутньої професії і з працевлаштуванням. І також у нас постійно йде співпраці з центрами зайнятості. Ми виїжджаємо і до шкіл з профорієнтації, співпрацюючи з центром зайнятості. І також на сьогодні ця тенденція продовжується, що в нас майже не зареєстровано випускників нашого вузу у центрі зайнятості. Тобто аграрний сектор економіки на сьогодні є досить затребуваним стосовно кадрів, і наші випускники влаштовуються. Дякую вам дуже за цю бесіду. Нехай поменше буде проблемних питань. Побачимось в ефірі. Дякую, все найкраще. Дякую, все добре.